Пане Володимир Герняк, мене до вас запитання, тому що спочатку, коли е, і, і сам Зеленський і його партія прийшли до влади, ви досить так прихильно ставилися до них, і вже десь своєму першому спічі ви сказали про те, що ну ця якби новий підхід, нова команда вона не виправдала себе. Чи це вже настільки все? От ми перейшли цей Рубікон, який далі не може нічого змінити, чи ще все-таки ну не знаю, можливо, є в нас якісь шанси, тому що ми зараз тоді перебуваємо ну, в якійсь такій петлі. Що далі? Нові перевибори обирати. Ми будемо нову Верховну Раду, будемо виходити на Майдан і знімати цього президента і шукати нового. Які варіанти? Ви знаєте, я пригадую другий тур президентських виборів. Я перед ефіром говорив з пані Іриною Фаріон. Я в день, коли відбувався другий тур, був я не хочу сказати, посварився, але я дуже активно дискутував зі своєю сім'єю з батьком, з мамою, тому що вони мене переконали, що треба голосувати за Порошенка. Я викреслив двох. я б зараз робив так само. На той час. На той час я розумів одну просту ситуацію в другому турі. В другому турі мається на увазі. безумовно. в першому турі, я, наприклад, голосував за Анатолія Гриценка, і це би була, на мою а думку, найкраща кандидатура. Це право кожного зокрема. Скажемо, але питання стоїть в тому, що я був переконаний. Так, старі політики відходять парламентські вибори, там зняття недоторканності, одне, друге, третє. Тобто на тому коражі можна пару місяців проіснувати. Далі, як на мене, треба було йому почати формувати професійну команду. От для мене, скажімо, було визначальна річ. Коли З отримало 250 голосів, це тотальна більшість, фактично монобільшість. Вони мали взяти в уряд технократію. Вони мали цей шанс для мене. Першим таким серйозним шоком було власне призначення уряду, призначення прем'єра, призначення деяких міністрів, тому що я розумів, ну я, скажімо, пропрацював на державній роботі 4 роки. Я вам хочу сказати, де да я рік не кав, що таке обласна рада, працюючи заступником обласної ради, до того часу, поки я почав щось робити, на щось реагувати, розуміти. Коли людина приходить, наприклад, сідає в прем'єрське крісло і ніколи ніде не працювала, то це неможливо, це нереально. Для мене це був перший шок. Потім для мене було дуже багато застережень по цій заяві по формулі Штаймаєра. Оця ситуація може їх втопити. Насправді я не хотів би обговорювати вже, знаєте, посипати голову попелом. Чому? Да в нас в Україні майже 400 тисяч атошників, Да ми не допустимо здачі України, не допустимо ні у Львові, ні в Києві, ні десь так. Тобто Просто питання стоїть в тому, що людина, яка їде туди, і ця команда, вона не є достатньо професійною. Але це команда телевізіонщиків. і як на мене, вони повинні би були реагувати на громадську думку. Тому сьогоднішня наша заява обласної ради, де ми можемо дискутувати по інших питаннях. Сьогодні ми проголосували одноголосно про те, що треба їхати на майдан. І якщо будуть великі зібрання. Сказав сьогодні пан Михайло Цимбалюк, народний депутат від Батьківщини. Партії можуть мати між собою різні дискусії, але об'єдналася «Батьківщина», об'єднався голос, об'єдналася Європейська солідарність. Я думаю, на Майдані будуть і представники позапарламентських фракцій, і свободи, і самопомочі, і громадянської позиції, і представники громадянського суспільства. І коли нас буде багато, найкращим варіантом пані Марусі абсолютно правильно говорить: найкращим буде варіантом, коли нічого там не буде підписано. Якщо ж буде, не дай Боже, такий результат, ну тоді з вівторка треба на ці речі реагувати чи з понеділка реагувати. Але знаєте, ми повинні зробити все можливе для того, щоб цього не відбулося. 400 тисяч 400 тисяч... 400 400 я, я би хотів, що ключову увагу ключову увагу. Вони, на жаль, усвідомлюють, вони думають, що вони мають підтримку 73% українців. Насправді це не так. 73% українців проголосували проти провалу внутрішньої політики попередньої команди. Це так. Але вони не проголосували за повернення курсу до Росії.